Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. У Миколаєві стартував соціальний проєкт «Англійська для особливих батьків». Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вийшов до 1/16 фіналу Кубка України. У Миколаєві стартував соціальний проєкт «Англійська для особливих батьків». 8 учасників протягом 8 місяців безкоштовно вивчатимуть іноземну мову. My name is Ira. Okay. Right? Formidable. Spanish. Who is Spanish? My name is... На перше заняття прийшла Юлія Мілорадова. Про проєкт жінка дізналася із соціальних мереж. Вирішила взяти участь. Я ніколи... Я ніколи не вигравала в таких проєктах. Вирішила спробувати себе, ну і рандомно потрапила. Поки що все подобається. Колектив, учитель – все чудово. Викладатиме англійську мову для особливих батьків Яна Костюкова. Жінка вдруге бере участь в цьому проєкті. Говорить, таким чином допомагає людям повірити в себе. Ми дамо їм можливість опанувати англійську мову на певному рівні. Це не, якби, не комплексно, тобто не найвищий рівень буде, але вони будуть мати якусь базу, і це дасть їм поштовх вивчати далі, може. А панувати якісь там, може, роботи, які більш високооплачувані, та взагалі допомагати своїм дітям, тому що пройшли наш рік, батьки дуже впевнено допомагали потім своїм дітям, і я вважаю, що це теж дуже класно. Вдруге, соціальний проєкт «Англійська для особливих батьків» реалізували представники благодійного фонду «Доброта та довіра». У рамках ініціативи батьки дітей з інвалідністю опановуватимуть англійську мову. Батьки повинні розвиватися, і я вважаю, що щаслива мати – щаслива дитина. Якщо вони будуть максимально розвиватись, отримувати знання, то вони будуть це все передавати своїм дітям. Всі різні, з різними знаннями, хтось взагалі без знань цієї мови. Я вважаю, це буде хороша команда. Весь час буду стежити за цим проєктом. Буду час від часу приходити і дивитися, як дівчатка займаються, чи відвідують вони уроки. У серпні на своїй сторінці у Фейсбук керівниця благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко оголосила конкурс на участь у проєкті «Англійська для особливих батьків». Участь взяло 82 людини. Переможців обирали рандомно. Їх 8. Батьки відвідуватимуть заняття 2 рази на тиждень по 1 годині. Курс триватиме з вересня по травень. По закінченню учасники складуть іспит та отримують сертифікати. Документ не професійний, але засвідчує початковий рівень знань. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. До Дня рятівника на фасаді 3-ї державної пожежно-рятувальної частини у Миколаєві намалювали мурал, а на паркані розмістили тематичні фігури з металу. Про ці та інші особливості підрозділу кореспондентам Суспільного розповіли в частині. Служба порятунку. Головне завдання 3-ї державної пожежно-рятувальної частини, як і інших підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій – порятунок людей, говорить заступник начальника пожежної частини номер 3 Владислав Карайман. Рятувальники цієї частини здійснюють пожежну охорону Заводського району Миколаєва, а за потреби допомагають в інших районах. Бувають пожежі на підприємствах, промзона в нас порти в районі. Там, якщо пожежа, то пожежа. Скажу вам так. То працює все місто, не тільки ми. Я пам'ятаю, коли я прийшов тільки начальником караула працювати, отримав допуск, дав заліки на керівника гасіння пожежі, що я можу залишатися на сутках і керувати особовим складом, бути на чолі їх. Ми виїхали, це було в місті Миколаїв, на Сухому фонтані, на Бузькому бульварі. Горіло складське приміщення, ми його гасили добу. Добу, це, звісно, було тяжко. Першими про надзвичайну подію дізнаються диспетчери, які повідомляють особовий склад про терміновий виїзд. Диспетчер повинен дізнатися, де сталася подія, що саме там сталося, кількість постраждалих, якщо вони є. Якщо це багатоповерхівка, дізнатися, скільки поверхів, тому що, можливо, потрібно буде викликати додатково автодрабину. У частині 6 пожежних автомобілів. Це найновіша у нас КРАС, а це 460,
4 тонни води, насос у нього 60 літрів в секунду. Ну, тобто доволі хороший, можна сказати, автомобіль. Він рятувальне обладнання, знаходиться тут. Бензорізак, бензопила. Для розкривання дверей, гаражів, град. Ну, бензопила часто використовується там при стихійних якихось. Доволі часто використовують рятувальники автодрабину, висота якої сягає даху 9-поверхівки, говорить начальник караулу Сергій Сердега. Трапляються пожежі квартир на 4-му, 5-му поверсі, тобто необхідно залучати техніку як і для гасіння пожеж, так і для рятування людей, так і для рятування людей з верхніх поверхів, не там, де горить, де евакуації людей. Є у роботі рятувальників виклики, які згадують із посмішкою, говорить Сергій Сердега. Треба було надати допомогу, зняти котика. Котик спочатку заліз на 3-й поверх приблизно на дерево, а потім, коли пожежний питався його зняти, він ліз вище, вище, вище і так до 9-го поверху. І аж тільки з 9-го, можна сказати, його зняли. 70% особистого часу рятувальників проходить саме у пожежній частині, розповідає заступник начальника частини Владислав Карайман. Чоловік говорить, аби будівля не здавалась сірою масою у місті, про її зовнішній вигляд дбають. Цього року на фасаді намалювали мурал у пожежному стилі 1968 року. Саме того року тут відкрили пожежну частину. На картинці начальник караула. Цей кружочок, цифра 3, означає, що це начальник караула 3-ї пожежної рятувальної частини. Він вказує пожежним рятувальникам, ставить задачу, що їм робити. Біля пожежної частини встановили паркан. На ньому рятувальники розмістили вирізані із заліза тематичні фігури. Тут пожежна каска, сокира, багор, ствол тощо. Напрямок вітру пожежним вказує флюгер на даху частини. 2 роки тому під час по закінченню ремонту криші було прийнято рішення, як установити як флюгель, як напрямок вітру пожежним рятувальником, який показується, щоб розуміти, так сказати, напрямок вітру і куди буде розпространятися пожежа. У частині встановлено пам'ятну дошку відміннику пожежної охорони Миколі Піюренку, який загинув у 1994 році при виконанні завдання на гасінні пожежі у квартирі. Такий як скорботний символ, но напрямок, що потрібно бути обережним і уважним на пожежах і виконувати свої службові обов'язки. Пам'ятні та робочі моменти рятувальників відображені на світлинах на банері у частині. Тут, говорить заступник начальника, і пожежі, і робота з дітьми, інспекторські перевірки, і навіть порятунок тварин. Попри важку та небезпечну службу, частину рятувальники вважають другим домом, а команду – родиною. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Напередодні місцевих виборів у марафоні «Місцеве» Суспільне розповідає про проблеми, якими насправді живуть люди в регіонах і як їх можна вирішувати на місцевому рівні, не чекаючи великих політичних рішень. Погані дороги, мости в аварійному стані, села, куди не доїжджає жоден транспорт, брак питної води, перезаповнені полігони зі сміттям. Тема цього тижня – інфраструктура. Покинуті напівзруйновані будинки, відсутність водопостачання та зруйнована дорога, яка могла би спростити шлях до курортних сіл Лугового та Мурського. Йдеться про село Глибоке, що у складі Коблівської об'єднаної територіальної громади. На сьогоднішній день там зареєстровано усього 2 людини. Чи є у населеного пункту перспективи розвитку, дізнавалися кореспонденти Суспільного Світлана Кльосова та Ігор Чорний. Село знаходиться у Березанському районі. Аби доїхати сюди, треба звернути з траси М-14. На повороті дорога закінчується. Щоб дістатися села, 3 кілометри доводиться їхати вздовж поля. На ґрунтовій дорозі – ями. У селі лишилося 11 хатин, більшість з них зруйновані. У 2006 році придбало тут будинок подружжя Наконечних з міста Южне. Воду та продукти привозять з собою, використовують свердловину. Водокачка у селі не працює близько 4 років. Альвіна Наконечна розповідає, приїжджають сюди 4 рази на тиждень. Місцевість для життя непридатна, тому використовують як дачу. Ми якби самі собі пристосувалися, привозимо всі свої продукти, все беремо з собою, тому що магазинів тут немає, школи немає, дитсадків немає. Ну тут вже жили всі люди похилого віку, їм було не потрібно. А зараз, якби хто новий поселився, то водовід є.
Його можна відновити, дати воду, може хто захоче зробити магазин, то будь ласка, а так більше інших умов немає. Як дачі – добре. Приїжджають на машині. Доріг тут немає. Дорога по полю ґрунтова, якщо є дощ, то не проїдеш. А оця, що була дорога отсипна, вона працювала до тих пір, доки почали там робити на тузлі лінію електропередач. І вони це робили осінь-зима, коли були дощі, такі важкі машини їздили і возили ці опори, і вони розбили всю дорогу. На сьогоднішній день у селі проживають 8 людей, шестеро з них – приїжджі. Єдиний корінний житель Глибокого – пенсіонер Павло Чертов. 67-річний дідусь повернувся до рідного села 7 років тому. Каже, сумував. Пригадує, років 50 тому тут була школа, а зараз не лишилося і сліду. Я ще до 4 класу добули тут. І школа була до 4 класу, я тут коло кончав. Потім на Федорівку возили мене. Воду та їжу чоловіку привозить син. Також дідусь тримає кур та гусей. Павло Чертов каже, село почало занепадати, коли люди втратили робочі місця. Роботи не стало. Коли була робота, люди були, люди жили. От ці всі дома були зайняті. А потім робота щось то сюди розпалася, не стало роботи. Люди поїжджали по деревням, люди побросали. А це сталося. Хто залишився, старики повмирали. І зараз взагалі нічого нікого немає. Літ 40-30, мабуть, вже назад почали розв'язатися. У 2017 році Глибоке увійшло до складу Коблівської ОТГ. Секретарка Коблівської сільради Світлана Талоха розповідає, про село не забули. Там внесли його до стратегії розвитку громади на 2021-2027 роки, щоб знайти інвесторів і створити робочі місця. Щоб можна було туди залучити виробництво і щоб підтягнулися або хоча б повернулися власники того майна, який там є. Ми розглядали різні перспективи. Ми пробували попрацювати по програмі залучення переселенців, наприклад, із окупованої території, поучаствувати у програмах. Підходи різні були. Ну, на сьогоднішній день поки що не вдалося нам залучити нікого. Голова правління агенції місцевого розвитку Коблівської ОТГ Володимир Киливник розповідає, капітальний ремонт асфальтового покриття у селі запланований на 2021 рік. Дорога через Глибоке спростить шлях до морських курортів громади. В 6 кілометрах від нього знаходиться Лугове, в 9 – морське – курортні села Миколаївщини. Проте зараз відпочиваючим доводиться їздити в об'їзд. Сьогодні, щоб попасти в эту точку, отдыхающие, да, должны проехать Рыбаковку, вот, проехать сюда и попадают сегодня вот в Луговое. А это Старостинский округ сегодня. А смотрите, как меняется картина. Если сегодня вот так выстроить дорогу сегодня, то мы совершенно имеем другую картину. Поэтому задача глубокая должна быть сегодня это транзитным. Жителі Глибокого кажуть, крім ремонту доріг, на сьогоднішній день їм нічого не потрібно. Звикли. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 17 вересня в Миколаївській області виявлено 63 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 2329 хворих. За добу два летальні випадки. Минулого добу в Миколаївській області зареєстровано 63 нових випадки коронавірусної інфекції. З них 52 випадки в місті Миколаїві, що складає 82,5% від загальної кількості. Три випадки виявлено у Вітовському районі, два у Миколаївському районі і по одному у містах Первомайську, Вознесенську, Очакові, Арбузинському, Березинському та Новоодеському районах. Померло дві особи за минулу добу – це два чоловіки – 31 року та 60 років. Обидва мешканці міста Миколаєва знаходились на стаціонарному лікуванні у міській лікарні номер 3. І одужало 40 осіб. Третя перемога поспіль над командами з півдня України. У другому попередньому раунді Кубка України з футболу Миколаїв переміг Одеський Чорноморець. Господарі МФК «Миколаїв», які грали у синій формі, на третій хвилині створили нагоду біля воріт Чорноморця.
Втім, Вадим Яворський пробив повз рамку. На 9-й хвилині півзахисник моряків Ілля Путря в межах штрафного майданчика пробив над воротами господарів. На 41-й хвилині корабели відкрили рахунок у матчі. Нападник господарів Вадим Яворський з далекої відстані пробив у верхній кут воріт Данила Варакути 1-0. На 44-й хвилині півзахисник гостей Артур Авагімян зі штрафного пробив у ствір воріт корабелів. Втім, голкіпер Богдан Лободров перевів м'яч на кутовий. На 68-й хвилині гравець моряків Артур Авагімян зі стандартного положення пробив над воротами господарів. Двічі мав нагоду збільшити рахунок у цьому протистоянні гравець корабелів Сергій Кравченко. Втім, голкіпер чорноморця Данила Варакута врятував команду від пропущених голів. У підсумку арбітр зустрічі зафіксував перемогу миколаївців і вихід до 1/16 фіналу Кубка України. Відповідальна гра, тому давлив результат на дві команди. Відповідальна гра, тому результат тиснув на обидві команди. Через це вийшла така нервова гра. І плюс фанати в кінці вибігли, чинили тиск, який своєрідний. З точки зору тактики, так, ми втілили все, що задумали. Добре, що Яворський забив. Так, гра відповідальна. Єдине, що могли, ще Кравченко вийшов, міг забити. Ну, сьогодні ми зробили велику ротацію, 7 нових гравців. Молодих гравців 18-20 років. Я задоволений грою, але не задоволений результатом. Наступний матч Миколаїв зіграє на виїзді 21 вересня проти дебютанта першої ліги футбольного клубу «Альянс» Сумської області. Олександр Гресь, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому прощаюся з вами. Мирного вечора. Побачимось.